І ж доброго вечора. Добрий вечір, Лихолевич. Я коли вчився в інтернаті на Чернігівщині, закінчив фізико-математичну школу по журналу «Квант». Можливо, ви чули такий журнал. І мав можливість без екзаменів... Це математичний журнал для школярів. Да. І от мав можливість потім без екзаменів вступити на фізмат Московського університету імені Ломоносова. Тому я хотів би... Я завжди казав, що ви талановита людина, але... Да, дякую. Це я вам до того кажу, що дещо я в математиці розумію. Тому в мене до вас дуже просте питання. У проєкті закону, який презентував прем'єр-міністр, написано, що якщо в тебе немає 35 років стажу, то ти маєш право виходу на пенсію в 65 років. Скажіть мені, будь ласка, ви кажете, що ви не підвищуєте пенсійний вік. Але якщо ви встановлюєте норму, що за умови, коли в людини нема 35 років стажу, то він тільки в 65 може вийти на пенсію, то хіба це не є підвищення пенсійного віку? Олег Валерійович, людина приймає участь в пенсійній програмі, є учасником системи солідарного пенсійного страхування і має право на пенсію по нинішньому законодавству, якщо в неї є 15 років страхового стажу. Так. Повний страховий стаж, необхідний для отримання пенсії, це 35 років по сьогоднішньому закону. Тобто, ви платите внески в пенсійний фонд, приймаєте участь в цій пенсійній програмі, і якщо ви більше 15 років платите внески, ви маєте право на пенсію. Це нормально і це правильно. Що неправильно? Термін, який вам буде виплачуватись пенсія після досягнення загального пенсійного віку, в середньому 18 років. Це офіційні дані Пенсійного фонду України. Тобто існує різниця між поняттям тривалість життя людини, яка для чоловіків в Україні складає 63 роки, для жінок 74, і тривалість виплати пенсії. Тобто всі громадяни України, які досягають загального пенсійного віку, в середньому живуть 18 років на пенсії. Це офіційна цифра. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, людина, яка має повний страховий стаж 35 років, тобто платила і приймала участь в пенсійній програмі в повному обсязі, і людина, яка працювала і платила внески 15 років, повинні йти однаково на пенсію чи не однаково? В один час чи в різний? Безумовно, їм потрібно ні. Платити різний час чи не різний? З вашої точки зору. Андрій Олексійович, давайте не займатися білетристикою. Цілком очевидно, що коли в людини великий трудовий стаж, вона має отримувати більшу пенсію. Але я вас зараз не про це спитав. Я по-іншому сформулюю питання, можливо, ви не зовсім мене зрозуміли. Відповідно до вашого законопроекту, якщо він буде прийнятий, коли людина виходитиме, українець, на пенсію, якщо в нього буде менше 35 років стажу, у якому віці ця людина буде виходити на пенсію? Якщо у людини є повний страховий стаж 35 років, а ми вважаємо, що 35 років вона повинна мати через 10 років після старту пенсійної реформи. Так. Тобто, якщо ми говоримо 2018 рік, то людина, яка має 25 років страхового стажу, має право виходу на пенсію в 60 років. Один рік. Цей необхідний стаж зростає на рік, як ви правильно сказали, в 2028 році. Для того, щоб отримати право виходу на пенсію в 60 років, вона повинна мати повний страховий стаж 35 років. А якщо друга у позиція. Людини немає 35 років? Менше, якщо в неї немає страхового стажу, починаючи з 18-го року, якщо в неї є 15 років страхового стажу, вона має право виходу на пенсію в 63 роки. Так. І кожен цей стаж необхідний зростає на один рік. І через 10 років, в 28-му році, для того, щоб вийти в 63 роки, в неї повинен бути страховий стаж 5 років. Тобто від 25 до 35 років людина може вийти на пенсію в 63 роки. Якщо... І третя позиція. Починаючи з першого... Андрій Олексійович, якщо так. У людини немає стажу 35 років, у скільки років вона вийде на пенсію, по вашому закону? Так ви ж мене дослухайте до кінця. Будь ласка. Якщо в неї буде в 28-му році від 25 до 35 років, вона вийде в 63 роки. Так. Якщо в неї буде з 1 січня стаж 15 років,
і цей стаж буде до 28 року збільшуватись на рік, то в 28 році для того, щоб отримати пенсію 65 років, в неї повинно бути стажу від 15 до 20 років. Таким чином існує диференціація по часу виходу на пенсію для тих людей, які різну кількість років приймали участь в системі пенсійного страхування. Тобто, якщо у вас є повний страховий стаж, ви йдете 60 років, Тобто пенсію треба заробити. Тобто все-таки 65 років є. Є, звичайно. Отож. Але, Олег Валерійович, ми не з тим зв'язались, Андрій Олексійович. Якщо Ляшко за щось візьметься, да. Коротше, так, всі глядачі почули, ми міністра розкрутили. Він хоч і крутився, як вуж на сковородці, але ми його дотиснули. Міністр. Якщо в людини менше 35 років стажу, він матиме право виходу на пенсію у 65 років, а не в 60. Сьогодні 60, от вам підвищення на 5 Олег років. Валерій. Я Олег хочу, Андрій Олексійович, не перебивайте лідера радикальної партії. Я хочу окремо сказати, я з великою повагою ставлюся до міністра Реви. Дуже професійна людина, дуже компетентна людина, і ми з ним союзники у боротьбі за підвищення зарплат. Але я його опонент, і його, і уряду опонент, коли вони хочуть підняти пенсійний вік і страховий стаж. Міністр абсолютно правильно каже, коли в людини більший трудовий стаж, він повинен більше отримати пенсію. Ну, пенсію можна піднімати людям, не підвищуючи пенсійного віку. Детінізація зарплат. Давайте далі піднімати зарплату. Ми пропонуємо мінімальну зарплату 5 тисяч гривень. Давайте сьогодні у нас зарплати, наприклад, голови НАЗК 200-300 тисяч гривень на місяць зарплати. Вона платить ЄСВ тільки зарплати 40 тисяч гривень, а все, що вище 40 тисяч, не платить. Давайте знімемо це обмеження. Отримує голова Нафтогазу 3 мільйони гривень на місяць зарплату. Нехай з усіх 3 мільйонів платить ЄСВ. Ось вам додаткові надходження до бюджету пенсійного фонду. І крім того, Андрій Олексійович, ну давайте чесно говорити. Ми разом з вами добились підвищення мінімальної зарплати. Сьогодні у вас в бюджеті пенсійного фонду додатково 10 мільярдів гривень. Нащо тягнути до 1 жовтня? Чому сьогодні людям не піднять пенсії? Скажіть мені. Андрій Олексійович, що... послухаємо вас. Я вже можу говорити лідеру радикальної партії? Олег Валерійович. Будь ласка. Олег Валерійович, я ще раз звертаю вашу увагу, що термін виходу на пенсію диференційований. Якщо у людини є від 25 років до 35 стажу в 28 році, вона вийде в 60 не 5, а в 63 роки. Якщо в неї є від 15 до 25, вона вийде в 65. Якщо вона не має права на пенсію, їй будуть давати державну допомогу особі, яка не має права на пенсію. До речі, в нинішньому законодавстві така норма теж є. І людина, яка не має права на пенсію, отримує таку допомогу, увага, з 63 років. Це норма чинного законодавства. Тепер стосовно ваших пропозицій, Олег Валерійович, двома руками за, більше того. От зараз те, що ви сказали щодо підвищення розмірів зарплат, з яких платиться ЄСВ, підвищення мінімальної зарплати, за що, до речі, я вам дуже вдячний, я завжди на всіх підкреслюю, що якби не фракція радикальної партії, особиста позиція лідера, нам би не вдалося би провести цей закон 1774, який дозволив людям отримати більш високу заробітну плату. Я вам глибоко вдячний за цю підтримку. Більше того, ми будемо, абсолютно ви правильно сказали, і далі підвищувати і зарплати, і пенсії. В чому проблема сьогодні? Олег Валерійович, якщо ми зараз не збалансуємо пенсійну систему, а її розбалансували за 17 років таким чином, то навіть зробивши раз підвищення, яке ви кажете сьогодні зробити, через рік у нас виникне нова дірка, яку ми закрити не зможемо. Ця пенсійна реформа дозволяє збалансувати пенсійний фонд і зробити так, щоб людям пенсії підвищували щороку. Оце важливо, це принципово і дуже важлива річ. Тому що 5 років, чому люди так збідніли, бо 5 років перерахунок пенсії не робився. І якщо ми зараз весь ресурс використаємо просто для одноразового підвищення, то наступного року ті ж самі пенсіонери до нас і до вас прийдуть і скажуть: дорогі наші товариші, а що сталося? А ми скажемо, ну і за того, що дисбаланс отакий в пенсійному фонді, у нас нового грошей немає, давайте будемо думати, що з ним робити. Шановний... Тому, коли ми проводимо реформи,
Вони повинні бути збалансовані. Шановний Андрій Олексійович, різниця між мною і вами, що ви хочете збалансувати бюджет пенсійного фонду за рахунок зменшення людей, які отримують пенсії, а я хочу, щоб кожна українська людина, яка працює, отримувала нормальну пенсію. В результаті вашого збалансування сьогодні 12 мільйонів пенсіонерів, а завтра 5 мільйонів людей матимуть право на пенсію. Тому що найдіть мені сьогодні людей, які мають 35 років трудового стажу. У нас сьогодні 500 000 людей, і ви це добре, як міністр, знаєте, отримують пенсію 947 гривень на місяць. Ці 500 000 людей отримують таку мізерну пенсію, тому що в них немає необхідного стажу. Але це не значить, що вони не працювали, бо багато з них не були офіційно оформлені. Трудова не оформлялася, він на стройці пахав, у колгоспі пахав, водителем на маршрутці пахав, на базарі стояв, торгував найманим працівником. Офіційно не оформили, немає трудового стажу, немає пенсії. Ви пропонуєте балансувати за рахунок зменшення кількості людей, які мають право на отримання пенсії. А я пропоную балансувати бюджет пенсійного фонду за рахунок збільшення зарплат, внаслідок цього збільшення відрахувань до бюджету пенсійного фонду. Все, що ви зараз говорите, точно так же 5 років тому говорив ваш колега, міністр соціальної політики Тігіпко. Візьміть, підніміть його стенограми виступів, і слово в слово він розказав все те саме, що ви кажете. Вони тоді підняли пенсійний вік, а обіцяли, що піднімуться пенсії. Багато підняли пенсії? Ні, не підняли. Тому що вирішення проблеми пенсійного фонду не за рахунок збільшення пенсійного віку. Тому що коли в нас половина з працездатних людей офіційно ніде не працюють, а половина з тих, хто офіційно працює, тільки платить внески, внаслідок цього не буде коштів. Тому дайте уряд, уряд! Паразити, скотиняки, дайте ті, хто грабують людей, дайте дешеві кредити. Це не стосується Реви. Реви це не стосується. Він нормальний чоловік, але там є скотиняки. Так от дайте бізнесу дешеві 3% кредити. Знизьте податки на фонд заробітної плати. Не продавайте землю. Не вивозьте з України необроблений ліс-кругляк. А створюйте робочі місця тут, в Україні. І вас, як міністра соціальної політики, будуть кошти на виплату пенсій. З усією повагою до вас, шановний Андрій Олексійович. Так, письмо вийшло, отлично. Андрій Олексійович, коротко, пожалуйста, парируйте. І да, скажу, і да. Да. Шановний Олег Валерійович, спасибі вам. Я єдине, що хочу звернути увагу. У нас сьогодні 12 мільйонів пенсіонерів. І пенсійна реформа ніяким чином їхню кількість не зменшує. Більше того, пенсійна реформа дозволяє зникнути такому явищу, як пенсія 949 гривень. Пенсійна реформа дозволяє зникнути такому явищу, як зрівняйлівка для цих пенсіонерів. Пенсійна реформа скасовує оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам і багато-багато інших хороших речей. Тобто для тих, хто вже відпрацював, це тільки плюс ця реформа. Коли ми говоримо про ці речі, про які ми з вами зараз дискутуємо, мова йде про майбутніх людей. Тобто тих, які мають піти на пенсію пізніше. Тобто це про нас з вами, Олег Валерійович. І коли ми з вами говоримо, і ви ж все життя працювали, і я все життя працюю, то ми платимо внески в пенсійний фонд. Ми утримуємо сьогодні наших батьків. У вас мама і у мене мама. Тому що з наших з вами відрахувань платяться нашим батькам гроші. В той же час є люди, які цього не роблять, з різних причин. І що ми хочемо? Ми хочемо пояснити кожній людині, дорогі ви наші, якщо ви хочете в майбутньому отримувати пенсію, так, як отримують наші батьки, працюйте і платіть внески. Якщо ви з різних причин цього не робите, то, будь ласка, вами буде займатися управління соціального захисту. А пенсійний фонд буде для тих, хто туди робить трудові. Тому наша задача не зменшити кількість пенсіонерів. Наша задача розширити коло тих, хто платить. Бо завтра той Вася чи Петя, який працює на будівництві, який отримує гроші сьогодні на кишеню і за якого роботодавець не платить навіть 704 гривні, після проведення реформи скаже: почекайте, Іван Іванович, із-за того, що ви мені платите і не платите в пенсійний фонд, в мене не йде стаж, будь ласка, заплатіть хоча б 704 гривні. І ми з вами отримаємо колосальний ефект за рахунок того, що люди вийдуть із тіні і почнуть платити внески. Спочатку в невеликому розмірі, але з кожним роком все більше і більше. А в нас такий резерв – 8 мільйонів працівників.
Я з вами абсолютно згоден, що їм треба ще й зарплату піднімати, щоб і сума внесків зростала, щоб наші пенсіонери відчували себе гідно на ціпи. Андрій Тому я думаю, що в нас є значно більше того, що нас об'єднує, ніж роз'єднує. Андрій Алексеевич, большое спасибо вам за подробные разъяснения, спасибо вам за дискуссию, достойную дискуссию. Андрей Рева с нами был на связи, министр социальной политики Украины.